триває ремонт дорожнього покриття відрізку ділянки від села Лазищина до Яблунецького перевалу. Цього разу не в дощ, а в сніг. Однак, за словами підрядника, це не банальне списання коштів, а застосування нової технології. Виконуємо ремонт дорожнього покриття методом холодного ресайклінгу. Нова технологія, в якій використовується старий матеріал з додаванням нового матеріалу. Умови дуже добрі. Вологість забезпечує роботи без використання води. Погода зараз не дуже. Для даної технології вона не боїться отакої погоди. Вона боїться, коли морози, тому що цементу морози не схвачує. Загальна протяжність дороги, яка потребує ремонту, близько 10 кілометрів. Тепер планує зробити 2,6 кілометри. Гроші на реконструкцію дороги, за словами виконроба, виділені з державного бюджету. Працюватимуть доти, доки дозволятимуть погодні умови. Дають і гарантії. 100% гарантії, дорога не скрасне. До речі, за словами працівників, водії, що проїздять повз, не нарікають на те, що останні ремонтують дорогу в таких природних умовах. Навпаки, деякі радіють, що нарешті взялися за відновлення цього відрізку дороги, а деякі щиро співчувають тому, що доводиться працювати і в дощ, і в сніг. Думаю, вони дуже раді, що виконуються дорожні роботи і буде гарна дорога. Ми якось тримаємося і працюємо далі. Результат застосування нових технологій невдовзі буде видно. Варто сподіватися, що асфальт не розтає разом з снігом і не втече з водою навесні.